Різних розмірів та порід хвойні дерева можна купити біля центрального входу до Боздиського парку в Ужгороді. Тут офіційна та санкціонована точка продажу новорічних красунь. Живую. Велику, маленьку, яку? Середню. Жена велику любить. І пишна, і пахнута, і велика. Необ'ятна, розумієте? Щоб багато іграшок повисити, щоб було дуже гарно. Ну то. І щоб пахло. Так, натурально. Торгівля стартувала всередині грудня. Найбільший бум спостерігали перед Різдвом 24 грудня, кажуть продавці. Після перерви на святвечір та коляди ужгородці знову активізувалися. Це датська ялинка Нормана. Висота в неї 2,20. Вона дуже пишна, це преміум клас ялинки. Вона вирощується спеціально. Наприклад, є звичайний клас ялинки. У неї трошки інакші голочки, як ви бачите. І наповнення. Вона спеціально підрізається для того, щоб в неї була ось така конусна гарна форма. Також ця ялинка, вона довго стоїть, її голочки не осипаються. Тобто, коли ялинка вже висихає, то це десь місяць-півтора її використання, то під нею не потрібно підмітати або ще щось. Тобто, її прибирання максимально просте. Ви просто її виносите та і все. І доступна ціна. Ціна новорічних дерев залежно від розміру коливається в межах 900 гривень, аж до 3,5 тисяч за ялинку преміум-класу. Крім того, що точка продажу офіційно дозволена, ще й кожне дерево з чіпом. Кожна ялинка має ось чіп. Цей чіп, він є задокументований і він є в базі. Тобто по кожній ялинці, по цьому чіпу ви можете подивитися, де вона була вирощена, хто її вирощував, тобто на якій плантації, коли вона була зрубана і коли була привезена в Україну. Тобто це все є задокументовано, все легально. Ті, які просто вирубують, ну вони вирубують не спеціально вирощені ялинки. Тобто це ялинки, які ростуть природнім шляхом, яким потрібно там 20-30 років, щоб вони виросли. А ці, їх спеціально і підживлюють, і удобряють. Тобто вони спеціально створені для вашого новорічного свята. Тобто вони ніяк не шкодять ні екології і не міняють ні екосистему, нічого. А наші, на жаль, ті, хто вирубують наші українські ялинки, вони цього не дуже розуміють, і це є невеличкою проблемою для нашої екосистеми і взагалі для нашого лісу і природи Закарпаття. Якщо це нелегально, це не дуже круто. Тобто вони вирубують з лісів всі наші ялинки, тобто в нас або в наших сусідів, вони привезені і їх спеціально вирощують під вирубку. Тому. І це не екологічно ще до того, якщо вирубувати з лісів, тому так. У нас привозні ялинки датські і чеські. Були чеські сріблянки. Сріблянки вже закінчились, вже всі розкупили. А потім найбільш популярні ялинки, які в нас беруть, скоріше всього, маленькі, тому що люди беруть квартири. Все більше користуються популярністю закарпатців новорічні дерева у горщиках. В нас є. Ну, яка у вас, розкажіть? В нас жива ялиночка в горщику. Ми її поливаємо, кожен день оприскуємо, і вже так мали досвід в минулому році, і вона в нас прийнялася і от живе в батьків на дачі. Добре, звичайно, бо вона далі починає жити, не те, що зрубали і викинули. Велика, зелена. Пухнаста? Да, ми вже прикладали ялиночку. Є попит, як то кажуть, є і пропозиція. На ярмарку продаються хвойні дерева у горщиках. Ось це, до прикладу, датська піхта. В горшечках коштують 1200 гривень, користуються, багато людей беруть, вони більшість бере ті, хто живуть в приватних будинках, тому що можна висадити в дворі, але беруть її ті, що в квартирах, пересаджують в більші горшочки і воно буде рости далі. Пересаджувати їх потрібно навесні, доглядати, поливати, ну, не частіше, ніж раз в тиждень, а взагалі дивитися по тому, що як вона, ну, як земля сохне, так і поливати. А на вулиці вона росте, як звичайна ялинка, тобто, ну, різниці немає. Ось з такого саджанця виросте ось така велика, більша-менша ялиночка, дивлячись, як доглядати. Всі чіповані, вони всі з документами, все є. Аби врегулювати продаж ялинок у різдвяно-новорічний період, в Ужгороді визначили і надали дозвіл підприємцям на торгівлю у 8 місцях різних мікрорайонів міста. Є визначені місця для продажу новорічних ялинок, вони контролюються. Всі ці новорічні ялинки, які до нас привозяться, вони мають дозволи на те, щоб їх там зрізали. Велика кількість, до речі, продається в горшках для того, щоб їх знову можна було використати в наступному році. Ну, це все контрольовано, все прибирається, є в нас ці визначені місця.
І ми врахували, значить, зауваження з попередніх років, де в нас було в таких місцях, де заважало руху транспорту. Я пам'ятаю, це був район вулиці Минайській, Минайська Бородіна. Тому ми такі врахували моменти, виставили саме в тих місцях, де вони не створюють перешкоду для, ну, як для громадян, так і для руху транспорту. Департамент міської інфраструктури разом з управлінням економіки надавав дозвола. Ну, громадяни зверталися, юридичні чи фізичні особи вивчали цей перелік документів, звідки вони везуть ці ялинки, весь цей ці сертифікати і таке інше. Контролюють легальність вирубки та продажу новорічних дерев і правоохоронці. Доброго дня. Журоцький рух, перший клінічний Шевчук. Будуть, будь ласка, відповідні документи на продаж ялинок. Договір. Це договір. Це про оренду. Поліцейські перевіряють ретельно документи. Ми 8 місць продажу. Зараз ми перебуваємо на одному з таких місць, це парк Боздужський. Значить, практично щоденно з початку продажу ялинок були сформовані певні групи з числа працівників поліції, лісового господарства та екологічної інспекції. І ми всі спільно разом перевіряємо їхню законність, везення сюди, продаж, відповідні документи. В першу чергу це дозвіл на торгівлю з міської ради, договір відповідний і з лісового господарства певна декларація про походження ялинок та їхню проплату. Кожна ялинка має мати відповідний чіп, який має збігатися з декларацією, яку надали лісове господарство продавцю. Виявлено два порушення екологічною інспекцією та працівниками поліції, за що відповідно були складені відповідні протоколи. За таким же механізмом контролюють ситуацію у всьому регіоні. Два тижні тривають рейдові перевірки у всіх населених пунктах Закарпаття. Станом на сьогодні в нас вже перевірено понад 300 місць, тобто ялинкових ринків, а також інших якихось місць, де, можливо, може здійснювати продаж цих дерев. І вже зафіксовано майже 30 таких от порушень. На всіх порушників, відповідно, складено адміністративні матеріали. За незаконний продаж, транспортування, також вирубку дерев передбачена законом як адміністративна відповідальність, так само і кримінальна. Тобто, якщо фіксуватимуться факти незаконної вирубки дерев, то, звичайно, мова вже буде йти про кримінальну відповідальність. Такі заходи здійснюються з метою збереження нашого лісового фонду і для того, щоб оселі закарпатців прикрашали тільки легальні дерева. Такі рейди триватимуть, допоки підприємці торгуватимуть новорічними деревами. Зазвичай це до самого Нового року.